Фахівець відкручує фланець на трубі, яку перерізали. Бовти покрила іржа. Молоток, шпилька, напарник. І за 5 хвилин роботи металевий елемент знято. Робітники запускають в трубу спеціальну камеру. Осматриваємо шви, состояние газопровода, на коррозію, на повреждення. Ми зараз опускаємо його до врізки в основну магістраль. Проходимо до угла поворота, потім ми повинні пройти угол поворота, посмотрети, що твориться в основній трубі. Зараз ми бачимо состояние труби, ну, удовлетворительне, скажімо. Значительных повреждений мы не видим. Вот место врезки, вот да. Место врезки с основной трубы. Это мы видим окалину, то есть остаточные фракции сварки. Ну, дальше мы уже не войдем, потому что она находится параллельно этой трубе. Процедура займає 10-15 хвилин, говорить майстер Андрій Решняк. Зараз обслідують відрізаний газопровід. Андрій розповідає, як обстежують заживлені мережі. Газопровод. Ну, мы видим, что газопровод подключен к абонентам, и во дворе находится несколько абонентов. Перед этим мы должны повесить объявление, предупредить людей за несколько дней, что будут проводиться ремонтные работы, чтобы все приборы были перекрыты по возможности, чтобы кто-то находился дома. То есть мы отключаем газ, разбираем газопровод, проверяем его, в дальнейшем собираем его, и потом обходим по квартирно дома, производим пуск на латку, проверяем технику безопасности и, соответственно, люди уже все с газом. Рідше використовуються і інші методи дослідження мереж. Для того, щоб виявити пошкодження на мережах, виявити витоки газу, наші бригади використовують сучасні технології. Це і лазерні детектори, які дозволяють нам відслідковувати стан газопроводів та витоків дистанційно, не заходячи на територію домоволодінь. На цій локації врізок або критичних дефектів на мережі не виявили. Встановили шайбу, нові бовти перевірили на герметичність. За день, каже Андрій Решняк, бригада досліджує до 10 адрес. Фіксованого покарання газівники називають це донарахуванням. За самовільне підключення немає. Все залежить від кількості приладів, об'єму споживання газу та інших факторів, розповіла Ірина Крісанова. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.